В'їзд та перебування по біометричному паспорту під час карантину. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам розповім, як можна в'їхати по біометричному паспорту і скільки часу по ньому можна тут знаходитись. Ну що ж, поїхали! Мені здається, друзі, що потрібно кожного дня знімати відео про те, скільки часу потрібно знаходитися і можна знаходитися в Польщі по біометричному паспорту. Адже це є короткотерміновий побит, який дозволяє знаходитись українцю, наприклад, в Польщі, до 90 днів. Ну і, звичайно, в будь-якій іншій країні шенгенської зони. Тому, друзі. Більше часу знаходитись можна лише в тому випадку, якщо під час цього перебування, а саме на протязі цих 90 днів на території Польщі, ви можете скласти внісек на карту побиту і у день відправлення цих документів. Ви можете вже легально знаходитись на території Польщі, інакших способів не існує. Або ж я просто їх не знаю. Якщо ви знаєте інші способи, то прошу вас написати про ці інші способи. І хочу нагадати, друзі, що побит продовжується по безвізу або ж по Шенгенській візі лише для тих осіб, які в'їхали до 14 березня, і ті люди, які ще знаходяться на даний момент по таким от. Продовження можуть спокійно працювати і перебувати далі. Також друзі, у мене багато запитують підписників, чи можна проїхати в Польщу по біометричному паспорту. Із запрошенням так, друзі, можна. Я вже про це неодноразово говорив в своїх попередніх відео. І щодо того, якщо запрошення було призначене для виготовлення візи, а ви їдете по біометричному паспорту, тут я не можу дати точної відповіді, адже для роботи по біометричному паспорту. В запрошенні вказується інше призначення, для чого призначене це запрошення? Тому тут відповідь, що все залежить від прикордонної служби. І на питання, чи можна, наприклад, в'їхати раніше, як вказано в запрошенні, тобто дата є 20 вересня, наприклад, а ви хочете в'їхати 10 вересня, то тут знову ж таки відповідь 50 на 50, адже все залежить від страж гранічної. Хіба що ви будете доводити. Таку інформацію, що ви втратите 10 днів на самоізоляцію, тому можливо вас прикордонна служба і пропустить, але я не впевнений в цьому. Чому? Тому що бували випадки, що стражгранічна просто розвертала людей з такими запрошеннями. Тому якщо ви будете використовувати цей метод, то будьте уже готові, що вас можуть повернути. Також, друзі, в мене недавно запитали такий коментар щодо пенсій для українців, які працюють на території Польщі. І чи це можливо отримувати пенсію в Польщі, якщо тут працював, але знаходишся на території України? Ну і вже не працюєш. І я відповів, що так не можна робити. Де працюєш, там і отримуєш пенсію. Я друзі помилився. Не розбираюсь до кінця в цьому питанні, але трошки вже я пізнав закони і. Так, в Польщі дійсно можна отримувати пенсію, якщо ви досягли певного віку, який дозволяє вам виходити на пенсію. Тобто, якщо ви працювали в Польщі протягом певного часу і ви досягли пенсійного віку, і маєте той повний термін, який потрібен потрібний для того, щоб вийти на пенсію, звертаєтесь до ЗУСУ, і ЗУС вам буде нараховувати пенсію. Чи то ви в Польщі будете знаходитись, чи в Україні уже тут не буде різниці. Так, якщо ви вкажете. Карту українського банку, то вам гроші буде ЗУС перераховувати на карту українського банку. Але є дуже багато нюансів, про які вам потрібно буде індивідуально дізнаватися. Я надав вам відповідь, що це можливо. Принаймні в Польщі від 2014 року. Який розмір цієї пенсії буде? Ну точно мінімальна польська пенсія вам буде нараховуватися. Тому, друзі, якщо це відео набере дуже багато лайків, то я постараюся зняти для вас відео про деталі, як можна вийти на пенсію в Польщі і чи рахується стаж із України до польського стажу. Тому, друзі, наразі у мене це все, що я хотів би для вас сказати. Якщо у вас є додаткові запитання, ви завжди можете написати їх в коментарях під кожним із моїх відео. І я постараюся відповісти якнайшвидше на ці питання. Також не забувайте, друзі, писати свої історії, як ви потрапили в Польщу, як ви проїхали кордон, як ви відбували самоізоляцію і інші нюанси, які б могли бути цікавими для нас, для користувачів інтернету. Тому, друзі, ділімося своєю інформацією і допомагаємо один одному. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.